Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії ведуча Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. З 7 ранку у Тернополі не їздять маршрутки. Містом курсували тролейбуси й автобуси Тернопіль-Електротрансу. Відповідно до затвердженого графіку має виходити на лінію 54 одиниці. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас не вистачає водіїв, на лінію нині вийшло 51 одиниця. У Тернополі започаткували ініціативу «Підвези». Водії, які до неї долучились, беруть попутників на зупинках громадського транспорту. Долучився у якій формі? Знайомі, в першу чергу, інколи цікавляться, чи є змога підвести. Сьогодні зранку, наприклад, двох знайомих в лікарню підвозив. 25 музикантів взяли участь у першому турі міжнародного конкурсу молодих трубачів і валторністів у Тернополі. Насамперед, це випробування самого себе. На сцені ти показуєш те, що ти можеш. Сьогодні з 7 ранку у Тернополі не їздять маршрутні таксі. За словами начальника управління транспорту Тернопільської міськради Ігоря Мединського, на маршрут не вийшли 150 автобусів. В день вони перевозять до 90 тисяч людей. Містом курсували тролейбуси і автобуси Тернопіль-Електротрансу. Ігор Мединський повідомив, що о 12-й годині відбулася нарада із перевізниками, які сказали, що не вийдуть на маршрути, доки міська рада не поверне тарифів, які були введені 30 жовтня. О 9-й годині ранку ми зустрічаємо людей, які йдуть на роботу пішки. Відколи підняли ціни, я перестала користуватися транспортом. Нічого, день-два не поїздять, далі будуть їздити, жити ж треба на щось. Це зупинка біля медичного університету. Під'їжджає тролейбус номер 2. Та погано бачить, скільки людей як. То ясно, що погано. Ну, але то за високу ціну могли, ну, 6 гривень, 7, а не 9. Ми зараз їдемо у другому тролейбусі станом на 9 годину, 21 хвилину. Тут уже проїхало 531 особа. Це зупинка Карпати на вулиці Бережанській. Я добралася з іншого кінця міста, ну, трохи мене чоловік підкинув. Зараз я планую спробувати взяти тролейбусом доїхати частину, але я дуже багато ходжу пішки, в принципі, я не бачу такої. Ну, тобто я готова боротися. Раз вони не хочуть йти на уступки, ми готові боротися так само за свої права і за можливість їздити все-таки за 5 гривень, а не за 9. Водій таксі Юрій Бойко розповів, що мав сьогодні більше 10 викликів за 3 години. І більше набагато машин. В рази може 2, як мінімум, як з вчорашнім днем. Якщо брати по пробках, то один кожен виклик, що виконується, то хвилин 40. 40 східного, особливо пробки від СБУ до центру міста, до Бурячка і в тому напрямку Горбатий міст, також базар. Зранку містом їздили 51 тролейбус та 2 автобуси Тернопіль-Електротрансу. Ну, відповідно до затвердженого графіку має виходити на лінію 54 одиниці. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас не вистачає водіїв, на лінію нині вийшло 51 одиниця. Працюємо поки що в штатному режимі. Бачимо, що йде велике навантаження на тролейбуси. Ми вже мали такий досвід і в даній ситуації трошки недобре, бо перевантаження самих транспортних засобів, воно буде, звичайно, впливати на технічний стан. Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський повідомив, перевізники страйкують, тому що ухвалу про підвищення тарифів на проїзд до 9 гривень скасовано і повернуто старі ціни. Зранку 6-та година вже об'їжджав автопарки. Звідки випускаються автобуси, і я побачив про те, що більшість з них були просто закритими, нікого на подвір'ї, крім сторожових собак, не було. Я з собою взяв, звичайно, що і камеру, щоб це все зазняти і таке інше. А в інших просто крутилися окремі там водії, але не на наміру в них виїжджати не було на маршрутну мережу. Я, звичайно, почав обзвонювати перевізників, які фактично мені до десь пів-дев'ятої не піднімали трубки, а пів-дев'ятої тільки двоє підняло. От, які просто, я запитав, чому не виїхали, вони сказали, що ми в збиток працювати не будемо. Ви, як влада, зобов'язані забезпечити беззбиткову роботу громадського пасажирського транспорту. Зараз вона в нас є збиткова, ми в боргах, ми не виїдемо.
Це тернопільське автотранспортне підприємство 16127. Ці автобуси не виїхали на маршрути. За словами директора цього АТП Олександра Шильмана, вони мали виїхати о 6-й годині. Підприємство має два маршрути тернопільського громадського транспорту – 22-й і 23-й. Це 12 автобусів. Солярки нема. Міська рада не перераховує гроші. А ми не маємо за що заправити. Якби забрали ті валідатори, і міг би бути проїзд по 5 гривень. А не по 9. Наші маршрутки сьогодні вийдуть пізніше, я вам поясню. Для того, щоб їхали маршрутки, треба, щоб вони були заправлені. Вчора не було грошей на заправку. Сьогодні ми прийшли рано, нам поступили гроші від інших перевезень, бо ми не тільки міськими перевезеннями займаємося. Ми їх рано порахували, зараз вони поступлять на централізовані заправки ВОК і зараз вже виїжджають заправлятися маршрутки. Як тільки будуть заправлені, будуть потихеньку виїжджати на лінію. О 12-й годині автобуси, які їздять за маршрутами 22 і 23, виїхали на роботу. Богдана Сарабун, Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. О 18-й годині наші кореспонденти побували на двох зупинках на вулиці Руська, біля церкви Різдва Христового і біля кооперативного коледжу, щоб дізнатись, чи почали курсувати маршрутні таксі. Знаходжуся на зупинці на вулиці Руській. Станом на 18-ту годину ситуація у місті не змінилася. Зараз курсують тролейбуси, також маршрутка 1А. І 5 хвилин тому ми бачили, як проїжджав 23-й автобус. Також наші кореспонденти телефонували до всіх перевізників, їх у Тернополі 9. У 6 підприємствах, які обслуговують маршрутну мережу міста, на телефонні дзвінки ніхто не відповів. В одному повідомили, що директора на місці немає і коли буде невідомо, ще один перевізник відмовився давати коментарі. Завтра о 9 годині в приміщенні Тернопільської міськради засідатиме постійна комісія міської ради з питань економіки, промисловості, транспорту і зв'язку. Депутати з'ясовуватимуть, як вирішити ситуацію із громадським транспортом у місті. Повідомив голова цієї комісії Іван Зінь. Зазначу, 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міськради прийняли рішення про підняття плати за проїзд. Згідно із цим рішенням, вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, у кого картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Попередньо вартість проїзду у Тернополі була готівкою 4 гривні тролейбусу і 5 гривень маршруткою. Ціна за проїзд із карткою тернополянина або ж електронним квитком на гривню дешевше. 4 листопада на театральному майдані Тернополя зібрались люди на акцію протесту проти підняття цін за проїзд у громадському транспорті. Протестувальники ухвалили спільну резолюцію, під якою підписалось 885 осіб. Після акції на театральному майдані частина тернополян перекрила дорогу у центральній частині міста. 5 листопада під міською радою Тернополя вдруге відбулась акція протесту проти підняття цін за проїзд у громадському транспорті. Тоді міський голова Тернополя Сергій Надал передав людям рішення виконавчого комітету за 5 листопада. Документом міська рада відновила попередню вартість проїзду і постановила провести аудит розрахунку тарифів на перевезення пасажирів у транспорті Тернополя. У Тернополі започаткували ініціативу «Підвези». До неї долучились члени Тернопільського осередку громадської організації «Автомайдан». За словами члена «Автомайдану» Юлії Гесюк, водії з громадської організації підвозять додому чи на роботу тернополян, які стоять на зупинках громадського транспорту у місті. Як працює ініціатива «Підвези», бачила Богдана Сарабун. За словами Юлії Гесюк, таку ініціативу розпочали у соцмережі Facebook 5 листопада. Сьогодні міська влада не справляється з обов'язком забезпечити повноцінне функціонування нашої життєдіяльності міста. Тому тернополяни в знак протесту виявили
бажання своє не користуватись транспортом, ціни на який абсолютно не витримані і не проходять жодної критики. Тому для того, щоб забезпечити якусь спрощену систему добирання до роботи, ми розуміємо, що це буде утруднено, роботи, дитячі садочки, школи, тернополяни вирішили зорганізуватися і водії підвозять, значить, тернополян, котрі очікують громадського транспорту на зупинках, до місця їхнього там їхніх робіт. Значить, це важко назвати ініціативою Автомайдану. Ми просто одні із перших, хто оголосили подібне повідомлення і подібну ініціативу, щоб організовувалися тернополяни у себе на сторінці, так як вже не вперше це проводили. До ініціативи «Підвези» долучився член громадської організації «Автомайдан» Іван Сороколіт. Долучився у якій формі? Знайомі, в першу чергу, інколи цікавляться, чи є змога підвести. Сьогодні зранку, наприклад, двох знайомих в лікарню підвозив. Незнайомих людей, ну, на зупинці досвід такий, люди досить з недовірою ставляться до такого простого добра, як говориться, і навіть спочатку губляться, коли їм пропонуєш, але часто кажуть, та ні, погода нормальна, ми вже пройдемося і так далі, бо переважно зупиняюся, бачу, що довго дистанцію будуть йти. То це. Паралельно в чатах і в вайбер-групах і громадської організації то обмін інформацією, от поки ми тут стояли, говорили тільки що, то бачу, ще знайомий написав, що їду Сахарова на Корольова, кого треба, підвезу, 18:10 буду саме там. Ми сідаємо у машину, щоб побачити, як працює ініціатива «Підвези». Ми зупиняємося біля кооперативного коледжу на вулиці Руській. Тернополянка, яка відмовилася говорити на камеру, виходить на вулиці Бережанській. На вулиці Бережанській ми підбираємо ще одного пасажира – Євгена Івасечка. Так і добираємося пішки. З центру йшов пішки, десь під'їжджаю, десь пішки ходжу, десь доїжджаю. Ініціатива хороша, але першим ділом треба наказати того, хто винуватий, тому що це сталося. Підвозити – то добра справа, але це не міняє ситуації. Ситуація буде поміняти тільки те, якщо поміняти владу, що влада має по-іншому поступати. Вона має піклуватися про людей і про ситуацію. А зараз є колапс в місті. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Долучитись до ініціативи «Підвези» можна у соцмережі Facebook за хештегом «Підвези» або «Підвези ближнього Тернопіль». Також завтра наші кореспонденти намагатимуться поспілкуватись з іншими водіями, які долучились до ініціативи. У Тернополі завершився перший день 8-го міжнародного конкурсу молодих трубачів і валторністів імені Мирона Старовецького. Триватиме він до 10 листопада. У ньому беруть участь 86 музикантів з 15 регіонів України, а також з Франції, Гонконгу, Білорусі, Чехії, Польщі і Карабаху. Міжнародний конкурс молодих трубачів проводять серед студентів музичних навчальних закладів України та країн Європи, а також серед трубачів-професіоналів у категорії до 30 років. На конкурс побувала Анжела Шова. У залі Тернопільського національного педагогічного університету зараз триває сліпе прослуховування конкурсних програм учасників першого туру. Конкурсанти виступають за спеціальною ширмою. Члени журі не бачать, хто саме зараз на сцені. Результати виступу одразу висвічують на електронному табло. Кожен учасник виконує два твори, один з них – українського автора. Виконував пасакалія Бах і «Незабуть юних днів». Насамперед це випробування самого себе. На сцені ти показуєш те, що ти можеш, ну, що ти займався і чого ти досяг. Я виконав романи Єльчанінова і варіацію Вебера. Цей конкурс допоможе мені здобути навики гри на сцені. Перемога для мене не важлива. Усі і так переможці. Прослуховування музичних програм першого туру завершилося о 17-й годині. Сьогодні виступило 24, приблизно 25 учасників з першої
категорії із третьої. Завтра будуть продовжувати перша категорія половину учасників і друга категорія – це приблизно 25-26 учасників. І я хочу саме головне, щоб були задіяні всі училища музичні нашої держави, тому що це є зріз за 2 роки. Викладачі повинні показувати результат своєї роботи. Рівень є високий. Кожного року є високий рівень, вищий, вищий, вищий. А для нас, то для учителів, слухати, то також є наука. Ми також учимося себе, як потім преподати і що переказати молодим. А особливо для нас також то є свято. Після завершення першого туру конкурсу соліст-валторніст Варшавської опери Томаш Бінковський провів майстер-клас з гри на трубі та валторні. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини. Як повідомив директор конкурсу Богдан Джиграй, за результатами сьогоднішніх виступів журі допустили до другого туру 9 осіб третьої групи – це студенти музичних академій. Зазначу, конкурс імені Мирона Старовецького українського педагога за класом труби спочатку мав статус всеукраїнського і у 2004 році став міжнародним. Мирон Старовецький працював викладачем Тернопільського музучилища, підготував понад 100 музикантів, також був співорганізатором Тернопільського муніципального духовного оркестру «Оркестра волі».